Головуючий відправив себе засідання, говорив про те, що розглядається цивільна справа за позовом списку Олександра Івановича до Полякова Романа Вікторовича, третя особа, яка не з'являється самостійним самостою предмету спору, страхова компанія «Юніверс» про відшкодування матеріальної шкоди та матеріальної шкоди за подібну внаслідок транспортної пригоди. Тож, у судовому засіданні відповідно з'явився відповідно відповідач, представник відповідача, з'явився представник третьої особи і несподівано, але не з'явився виступ Олександр Іванович. Будь ласка, Оксана Анатоліївна, що відомо з приводу наявки судового засідання Олександра Івановича? Ну, у мене немає його. Ну, відомо щось з приводу його, причини його наявки судового засідання? Ну, помічник там то мав просто відповідати. Будь ласка, прошу з'ясувати відповідну причину наявки судового засідання. Телефонували помічникам з канцелярії суду, на електронну пошту прийшла заява від позивача про відкладення. А у зв'язку з яким обставином? Нам ще дану заяву не передали, ми не можемо її роздрукувати. Зрозуміло. Вислуховуємо думку учасників процесу про допустимість розгляду цивільних справ за відсутності позивача. Будь ласка, думку учасників процесу. Не заперечуючись. Будь ласка. Согласен. Вислухавши думку учасників цивільного процесу, на місці ухови, не дістаючись на першу статті 169 Цивільного процесуального кодексу України, відкласти розгляд цивільної справи у зв'язку з неявкою судового засідання листа Олександра Івановича, від якого немає заяви про розгляд цивільної справи за його відсутності. Суд визначається із датою наступного судового засідання. Я пропоную вам 17 година 00 хвилин 14 грудня. Подивіться, будь ласка. Чи є перепони для явки судового засідання? Немає. Прошу. Наступне судове засідання відбудеться о 17 годині 00 хвилин 14 грудня 2017 року. Судове засідання оголошую закінчене. Будь ласка, я запрошую до столу суду для того, щоб розпочати місце розгляду цивільної справи. І саме певно прошу повідомити позивача про наступне судове засідання. Хочу сказать, что Лыска Александр Иванович, который хочет с меня материальный и моральный ущерб по данному иску, сам не явился на судовое заседание, хотя на прошлом заседании он хотел. То есть он еще и хотел сделать так, чтобы на этом судебном заседании, которое прошло 8 ноября 2017 года, присутствовала третья сторона. То есть он хотел, но по неизвестным всем причинам он в данный момент отсутствует на заседании. Яку суму позивачі намагаєтесь стягнути з вас? 120 тысяч, ну там плюс-минус. Материальный, моральный? Да, материальный, моральный ущерб.